ж, друзі, така тяжка робота обрізка дерев. Знаєте, воно якось жалко. Якось дуже жалко різати дерева, коли вже такі в'єточки. З другої сторони, розумієш, що вони безпонтові, бо тонка і длинна в'єтка, особливо сливи. Вона ж не треба нафіг. На ній наростуть сливи, і в'єтка зігнеться і зламається. Та й неправильно це все. Поки що так обчикрижив. Ось. Бо мені дуже жалко, скільки цвіта вже, поняли? Тобто я розумію, що треба по-другому. Ось, але я ставлю, мені дуже хочеться сливок. Вони тут дуже крупні, дуже вкусні. Ось. Оце теж слива. Це теж така ось сливка. Бачите, що в неї? Оп, дивіться. Я не знаю, скільки вони. Оці пагони, вони, я не знаю, метра по півтора, а то й під два. Я розумію, що це вони дуже здорові. Їх треба, по-моєму, на 50 см, 50-60 см порозрізати на боковий, на бокову оцю всю бочечку, поняли? Ось, на бокову, щоб в сторону пішло. Якщо ми тут ось зріжемо, то виходить, отсюди ось з останньої почки піде ветка. І треба зробити так, щоб вона йшла в сторону. Не внутрь, а в сторону. Ось так. Коротше, зібрався силами і зробив. Зробив таку ось рогатку. От, чаші. Поняли? Будемо робити сливку. Ну, а що робити, йо-моє? Треба все правильно. Бачите, всі по наружній почці. Ось, тут ось наружка пішла. Тут піде ось в цей край. Там піде в той край. І тут піде в той край. Тобто, і буде розширятися. Буде така корона або чаша. Ось. Да, як не було б жалко, звісно, ну толку з цього не буде. Тому що, як бачите, плодові образування аж на самому верху. І що воно буде? Воно, блін, ну коротше, фігня, це все, понятне діло. А цю ще треба буде, звісно, підчистити. Підчистити, підрівняти. Ну, я вже, знаєте, це вже буду осінню робити. Ось. Осінню буду робити. І я думаю, зроблю з неї щось красиве. Ось. Правильно поняли, ось коли в'єточка виходить. Ось в'єточка виходить. Бачите, хоп, ось наружка пішла. Обрізаємо. Цю наружку треба на 30-40 см теж підрізати. І вже отсюди піде, вже треба буде два робити, поняли? Два відтвлення робити. І тут я, бачите, хочу, щоб воно було трошки і знизу. Не знаю, подивимось, коротше, поки нижню ці бокові оставив. Щоб якось вирівняти частину цю, поняли? Бо ця частина якась лиса. Якщо їх позрізаю, то тільки на цю сторону пішло. Ну, будемо дивитись. Тут яблунька теж. Яблунька страшна. Теж, мабуть, на длині пообрізати, чи що з ним зробити. Треба подивитися, як яблуні правильно підрізати. Бо сливи, я зі сливами розібрався, а от з яблунями я ще не знаю. Вони ж геть по-другому ростуть, як бачите, вони розкидаються. Сливи, вони пруть вверх всі, а яблука, вони розкидаються по бокам. Тому треба про них теж подивитись, і щоб зрозуміти, як воно правильно. Так, все, поки більше нічого трогати не буду. Все остальне я, вроді, нормально почекрижив. Ось черешенька. Красавиця. Теж потрібно наче вбирати. Але з другої сторони дивися, наче і не сильно загущено. Ось. І плоди будуть. Тому я нічого не робив. Якщо вспомнити село, то там взагалі. Вони щось підрізали, звісно, з бабою, да? Але я пам'ятаю, що все було дуже-дуже загущено. Блін, мабуть, вітер дує. Це дуже, дуже погано, блін, коли вітер, йо-моє. В селі було все дуже загущене, у всіх дерева було. Щось вони, звісно, підрізали, я знаю, бачив. Блін, палець мій довбаний. Але ж воно, і все росло, все родило, і збирали плодів багато. Ось. Оце ж теж, мабуть, неправильно, яблунька. Ось, бачите, що відбувається? Виходить, з самого низу іде три ствола. Наскільки я розумію, то так такого не повинно бути. Треба оставити один, мабуть, ствол. Напишіть, хто знає.
Я теж подивлюсь, звісно, в інтернеті, ну, може, хто на своєму опиті, якби більше все-таки довіряю підписникам, чим, знаєте, якомусь, хто зняв відео. Ми з вами вже знайомі довгенько. Я думаю, ви ерунди не посовітуєте. Дивіться, бачите, йде три ствола з самого низу. Ось, я не знаю, мабуть, це неправильно. І це, кстати, мабуть, колона видна, що ли? Бо вона, бачите, все-таки пряма йде, і на ній плоди з самого низу йдуть, як бачите. Ось, за ці квітне, бачите, з самого низу до самого верху. Ось теж, ну воно ж тратить сили на всі три. А може, якщо ставить одну, і потім туди-сюди, коротше. Це яблуньки, поняли? З яблуньками тяжко. Ну ось це, наче, сама така адекватна яблунька. Тут, як бачите, все красиво. Ось така от воно, таким, знаєте, підсвічником, да? Ось все красиво. Тут наче нічого лишнього поки що. А так подивимось. Я думаю, знаєте що? Дивіться, це мої догадки. Може ви щось скажете. Ось іде собі длінна ветка, да? Ми коли, виходить, відрізаємо, ось вона, бачите, вона хоче тягнутися, коротше. І всі вони хочуть тягнутися, да? Ветки. Виходить, я так розумію, якщо ми їх зрізаємо, чик-чик-чик-чик-чик, зрізаємо, то, виходить, набирається ствол, стає більший, і самі ці ветки стають більші, і воно швидше росте. Ну, я так розумію. Бо якщо ми будемо допускати оці всі, воно, виходить, тратить сок на оці всі новенькі, а саме залишається маленьким. Це теж питання цікаве. Ну, з цією незрозуміло. Це абрикоска, понятно, геть загущена. Це взагалі дічка була. Я думаю, я її, опять же таки, якщо вона ще здасть плоди якісь, бо вона ні разу не плодоносила. Якщо дасть якісь плоди, то я тоді вже займусь нею конкретно. Так, звісно, почистили туди-сюди, але, ну, теж, бачите, теж всі ветки длинні, пушисті. Подивимось. В тому році ж все дуже сильно перехворіло. Ось. І дуже багато прийшлось веток позрізати, знаєте, взагалі так, на щось позрізати, щось пооставляти, бо геть було жалко. В цьому році, слава Богу, дасть Бог, не буде морозів. Що це, хіба смішки, йо-моє? Весна на дворі, а жара, блін, під 30 градусів. Це при тому, що у нас градусник в тіні стоїть. Ну, в тіньовій стороні. Так, добре. Я вас уже забалакав. Кітя знову монтує відео. Ну, як завжди, зранку вона монтує для вас відео. От. А я чимось займаюсь, якимись мілочами. Обично я шарюсь і відповідаю на питання. Але ж, ну, на коментарі. Але ж сьогодні їх було дуже мало. Їх сьогодні було буквально 5 штук чи 6. Ось. То я і освободився, і до мами вже поїхав, і рішив зайнятися деревами. Ось бачите, абрикоска як переболіла. Дивіться, це все, мабуть, треба лічити. Чимось, блін, замазувати, якийсь отвар робити. Ось, замазувати. Ось таких ось містов. Ось, бачите. Все. Це або треба зрізати. Ну, зараз теж не хочеться сильно зрізати, бо вже пізно, йо-моє, пізно. Дні, звісно, зараз благоприятні, як пише місячний календар, але ж, блін, вона вже відквітла, йо-моє, не знаю. А може ви щось напишете, то будемо знати. Так, добре. Поки що так. Так, а ось у нас наш обід. Обід. От. Наш сніданок, перетікаючий в обід, як завжди. Снідаємо кавою. Да. Так, у нас є картошечка, картопелька по-царськи. Ось квашена капуста, трішки теж бурячком. По-царськи. Да, царська, царська капуста зараз. Да. Бурячок трошки консервований. І хлібець. Да, і чорний, ще моя білий. Кава недопита. Зранку. О, все, сідаємо. Всім, хто кушає з нами, смачного.
Сьогодні гарний день, тому будемо багато робити чогось. Да, все. Мабуть. Держати. Ну, наші габелики стираємо, так? Да? Вона приходить і сідає. Прийшла і стала да. На своє місце. Хто стає це? Або сидить. Засрало це так місце своє. Шерсті куча, боже. Пихай. Що, войдет все чи ні? Ну куди? Вона? Я ж знімаю, куди тебе піхати буду? Ну та хоч держи, щоб не улітало. Ох, не люблю я це діло, блін, кошмар. Хочеш? Херня якась. Ой. Зимою буде попроще, бо зимою вони не так засираються. Та ж вони все несуть сюди, ти бачиш? Все, я вже практично. Закривай, щоб не розліталося. Тікай, няня. Тікай, забирай свою цю красиву. Тікай. Та тікайся. А, оце ящик здоровий з цієї. Ось, заодно зараз всі до кучі постираються. Ух ти, ёшкин боже. От такі процедури. Ну, літом це добре, знаєте, не то, що зимою. Зимою дуже складніше. Ось, і висушить це. Коля їх ганяє, каже, я кому сказав вийти на вулицю? Тільки попилизозили, вони шерсть викидують. Трошки сьогодні зайнялись прибиранням. Ось. І стіркою, і прибиранням. То самого раночку я пилісосила, полимила, воно, ці собачі пілюнки стираємо. Собачі оці штуки всі повикиду, ну, повитрушували. Боже, шерсті, звісно, це просто жесть. Просто жесть. Вони ж ліняють, ще не доліняли. Навіть по боні видно, там, де крильця в неї такі, бачите, вони трошки біліші, ніж вона на спинці. Ото ще біленький у неї вилінює. Цей теж, дай Боже, ліняє. Добре. То ось ж цей зранку вже стираємося, прибираємося. Сьогодні добре. Сьогодні хоч і жарко, але сьогодні вітерець, бачите, який добрий. Вітерець це класно, бо у ці дні прямо духота стояла така. Не вітерця, нічого, просто от прям дуже-дуже важко було. Мама теж, воно, каже, з давлінням мучається, з тиском. Ось, зараз показує на 24 градуси тепла. Але ж, хоч і 24 градуси тепла, але і за вітерка воно якось полегше буде. То сьогодні вже і квіти посажаємо, і все-все-все зробимо. Ось. Трішки полівали вчора, трішки я там порядки понаводила. Воно. Оті рибки, ті липки туди-сюди. Бачите, чистенький, добрий вже у нас прудок, ставок. Ось. То хай воно вже так буде. Потрохи хости починають розпускатися. Вчора позаливала. Коли тут хости розпустяться, ось тут, всерединці, буде дуже гарно. Але поки так. О, починає це квітнути. Ой, ви не представляєте, який тут буде гарно. Як тут буде гарно, коли розквітне цей безсмертник, он чи лютик називається, лютик, лютик, по-моєму, називається. Щось його, по-моєму, вже і жире. Чи ні? Чи мені здається. Тут все таке жовтеньке, таке браве. Ой, клас тут. Ну, ось, бач, перекопали, повидирали лишнє вчора. Бо тут така, це треба зараз ці грудки порозбивати. Залили вчора, щоб грудки порозбивати. Прям забита земля страшно. Туди трохи трошки по-іншому зробили. Доклали камней, туди досипали земельки і ще деякі квітки присадили. Ось цю, бачите, сюди присадила. Бо тут така голубенька була, ще розовеньку сюди присадила, виковиряла там в другому місці. Ось і присадила. Дай боженька, вона прийметься, буде класно. Ось. І цю копієчку чи монеточку, як вона там називається. Це сюди потрапило, воно, барвіночок. Ось, в общем, трішки пообривали. Ну, в общем, зробили. Якось щось поробили. Трохи. Нічого. Зараз порозбиваємо грудочки оці, все, і трошки буде класно. Зацвіла, дерево розпускається. Зазвичай це в нас хто? Фікус, ні, на морі воно росте. Ну, хто знає, той знає. Це, коротше, дерево у нас на початку літа розпускають листики. То воно стоїть голе і здається таке, що воно прямо померло.
А це, ви бачите, це така жара, що воно, флокс, по-моєму, чи як воно, не пам'ятаю, як називається. Коротше, і воно вже листики розпускає. Це ж надо. Це аномально. В цьому році це все аномально. Ой, да, дуже швиденько все. Я радуюсь тому, що воно швиденько, може, і все. Але дуже страшно, що як, може бути похолодання, і це буде погано. Коли все вже ожило, все вже таке літнє, і тут на тобі похолодання. Тут в мене тюльпанчики вовсю, бачите? Ось. А ці бідні покосилися, похилилися, бо вітер. Вітер, і вони, бачите, важкі такі, у них понабиралися вони. Такі мордочки, воно такі великі-великі і важкі, і тому їх вітром калише туди-сюди, і вони падають, бідняшки. Ось які в мене тюльпанчики, бачите, порозквітали такі, ой-ой-ой, бакушечки розтрьопані такі, бачите, гарні, клас, такі вони прям незвичайні, незвичайні такі, махрові, махрові. Ось, цей теж гарний, дивіться, дивіться всерединку, який він, да? Ну ці як ці, зараз усьо, усьо, усьо оці, вони всерединки такі чудові, такі цікаві, як пір'ячко. Якщо буде видно, бачите, яка в них розцвітка, як пір'ячко. Такі класні, вообще, просто шик. О, мене вже цим покривалом все зацейкало. Ось якісь у мене темні будуть. Мабуть, я вже не знаю, що це я понасаджувала, але якісь інтересні, бачите, темні якісь. І це як пір'ячко, у них листики, бачите, як такі. Зараз може буде видно. Вон, бачите, гарні, вони дуже гарні. І там, всередині, вони такі класні, я їх обожнюю. Це прямо, я ж кажу, на пір'ячко якесь похоже, чи схоже. Клас, клас. Супер. Все супер. Мені все подобається. Все чудово, все класно, все чудово, все розквітає. Все таке класненьке. Оці маленькі теж. Бачите, нюті на глазки, які вони різні-різні. Ось тут така, ось тут з жовтеньким, бачите? В общем, якісь вони такі різнокольорові, класні. Мені дуже подобається. Це дічка обична. Ось, але я її обожнюю. Вона мені тут розсіялась, я її частково повисапувала, а частково позалишала. Хай будуть. Я їх обожнюю, мені класно. А це ж великі, великанчики у мене. Такі самі, так, тільки великанчики. Бачите, які красунчики, красунчики, красунчики. Все, хай ростуть і радують око. Все, а це вже пора їх... Ну це, мабуть, якщо я захочу пересаджувати, то це тільки коли вони засохнуть листечко, мені кажеться, да? Здається. Що ось коли засохне листечко, тоді їх можна буде пересаджувати. Блін, якщо це такий вітер, то це ж воно все пахне мені тут. Ну ладно, як буде, так буде. Ванючки! Ванючки! Ну, одна ванючка лежить. Ось друга ванючка йде, да? Чи ці стираємо підстілки? Ваші? І вас треба вже постирати. Срочно. Вже думаю, думаю, вже який день їх збираюсь постирати, ніяк не можу дійти до цього. Так, все, побігла далі щось працювати, щось робити. Кульбабок, воно, море. Вже коситься треба, я не знаю. У нас ще сьогодні і завтра можна... Сьогодні яке число, киць? Яке число? Ну, на комп'ютері. Яке? 12. 13, 14. Ще можна робити все-все-все-все-все. І саджати, і пересаджувати, і обрізати, і бідлити. І, коротше, багато чого можна робити. А там уже далі треба дивитися, що там. Потім якісь там ідеї, що не можна робити. Ну, це ж по лунному цьому календарю. Придержуюсь трошки, не знаю. Надо ж чомусь вірити. То я оце і придержуюсь потроху. Так, отам грудки зараз треба буде розбити. О, шарики унесла. Це ти їх зняв? Чи шарики само по собі унесло? Це ж ти пилісосила. Ну, я їх воно почепила на лампу, вони там митилялись. Є. На оцій лампі. А, аж одне зла ж туди. Воно валяється. Ну, хоч здуло вітром. Угу. Та попадали з цього, з потолка, та. Воно валяється.
Вона зап'ять валяється. Да? Ще тут ти не прибирався. Трошечки ще тут треба підмести. Буде нам добре обрати та й картон уже. Да? Оцих собак обрати треба. Ви бачили, яка у мене сіль? Знайшла сіль. В цьому. Господи, вона ще мокра. В ящику з макаронами. А Коля каже, я не поняв, а чого вона мокра така? Я говорю, не знаю, чого це вона мокра. Взяли в руки, а вона прямо мокра вся. Це вона вологу витягла із шкафа, бо шкаф стає, ну, біля цього стояв, а тут же ж не отаплюється в новій кухні. І воно... Біля стіни, так. Да. Так, да, біля стіни, представляєте, потягнула вологу. І вони прям мокрі були, мокра соль. Да, прям сіль. Тепло знає. Це ж ти що? Вона впитала, їй потекло. Це зайка в такої сілі вже, мабуть, ніде ні в кого нема. Ну, якщо тільки у запасливих хазяїв. Ну, це ж, о-о-о, раритет. Його не можна використовувати, хай буде. 18-й рік. І виготовлення 11-го, 10-го, 21-го року. Не 18-го, 21-го року. До війни ще? Ну, до війни. Звісно, до мене. Постав. Хай буде. Просто вже туди її постав, щоб тут пиль на неї не летіла. На ту сіль. Хай буде. Я хочу, щоб вона у мене стояла до кінця війни.